цей день, 1 вересня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році майор Андрієць Олег Анатолійович. Солдат Борисенко Олександр Олегович. Прапорщик Женжеруха Володимир Михайлович. Солдат Колодій Зиновій Іванович. Солдат Лукашук Андрій Степанович. Солдат Наумов Вадим Олександрович. Солдат Ощудляк Володимир Степанович. Молодший сержант Ротозій Дмитро Віталійович. Солдат Русаловський Сергій Миколайович. Капітан Юрченко Валерій Вікторович. У цей день у 2018 році старший солдат Беляєв Іван Олександрович. У цей день у 2019 році сержант Грицаюк Олександр Володимирович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!